А ви колись бачили в небі дивні вогні, які грають різними кольорами? Ні, як цікаво. А ви знали, що схоже видовище можна спостерігати і на далекому півдні? Найкраще його видно на антарктичному континенті в ясні та дуже холодні зимові ночі. А це відбувається як? Колись казали, що коли небо починало вигравати фарбами над середньовічною Європою, люди пояснювали це тим, що це велетні б'ються в небі і що з небес на землю летять яскраві різнокольорові списи. Так. Північне сяйво досить часто спостерігається в Шотландії, особливо в квітні. Біля 4 разів на рік з'являється воно на півночі Флориди у США, але найбільш ясно його видно поблизу магнітних полюсів, наприклад, у Північній Канаді та на западині Роса в Антарктиці. Вони, щоправда, не відносяться до земних явищ, оскільки викликані сонцем та відбуваються високо над землею. Так, періодично на сонці вибухає спалах, що за енергією, яка вивільняється, дорівнює вибуху величезної кількості атомних бомб, уявляєте собі? І при цьому в космос викидається маса частинок, що рухаються зі швидкістю світла. І тоді під дією магнітного поля Землі вони вдаряються об частинки атмосфери, передаючи їм електричний заряд. Позбавившись заряду, частинки починають світитися. Цей процес і спричиняє одне з найкрасивіших видовищ у природі. Ой, полярне сяйво – вражаюча картина. Величезні арки вогнів, які переливаються, розфарбовують небо всіма кольорами. Від фіолетово-білого до жовто-зеленого. Якось полярне сяйво утворило дугу в 4827 кілометрів завдовжки, уявляєш? Нічого собі, червоні, фіолетові, зелені кольори зберігають свою неповторну таємничість та красу. А як же райдуга? Райдуга – це ще одне атмосферне диво природи. Аби вона з'явилась, досить лише певного поєднання сонця та дощу! Веселку можна побачити досить часто, проте в багатьох культурах їй надається особливе значення. А яке? І які ж кольори веселки? Вони що, ніколи не змінюються? А вам я це розповім відразу після класного мультику. Дивимось мультфільм.